Слава Ісусу Христу, ви дивитися Телебачення Української греко-католицької церкви. Живе телебачення! І в ефірі зараз добра розмова. У цьому циклі ми говоримо про зцілення ран війни. Ми записуємо історії людей, які пережили війну, кожен в той чи інший спосіб. І досвід кожного розказаний у цьому циклі, у цій студії це, можливо, дороговказ для інших, як адаптуватися, як е, призвичаєтеся, не чекати. Чогось такого, чого не може відбутися, а денно, ночно і, і системно працювати для досягнення великої української перемоги. Кожен може внести щось важливе, без кожного не буде перемоги. Сьогодні наш гість Дмитро Лінартович, заслужений артист України, актор театру, кіно, дубляжу. Ну і ми знаємо, що у час, коли країні треба було підставити плече і допомогти. Подолати московську навалу Дмитро взяв до рук зброї і пішов захищати свою батьківщину. Спочатку був у територіальній обороні, а потім в десантно-штурмовому підрозділі Збройних сил України воював на Херсонському напрямку під Бахмутом. Ну і під Солидаром, відома історія медійна, отримав важке поранення. Але вижив на щастя. Я думаю, що молитвами всі, хто його любить, підтримує і, звичайно ж, великою працею лікарів, які допомогли йому стати на ноги. Досвід Дмитра, який повернувся в мирне, начебто, середовище, але продовжує дуже високе служіння у Збройних силах України, тому що своїм прикладом, своєю творчістю надихає молодь, виховує патріотизм, виховує. Свідоме ставлення до своєї держави, а іншої держави у нас не буде. Мусимо берегти ту, яку маємо, і розвивати її. Він. Е... Є так би мовити зірцем того, як можливо треба ставитися до тих обставин, в яких ми живемо. Дмитрий, я вітаю в нашій студії. Вибач, що так пафосно розпочинаю, але я справді надихаюся твоїм життям, твоєю боротьбою і твоєю позицією, і дуже хочу доносити її щоразу періодично, як тільки можу, до нашої аудиторії і старшої, і молодшої. Всі, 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 хто нас дивиться, і слухає. Вітаю, дякую, що запросила. Дякую про те, що ви говорите, мовите, артикулюєте і речте ті речі, дійсно що дорогоуказні для України. Я спочатку подумала про те, що ти живеш зараз з осколком у тілі, таким непроханим начинням. Яке ну можливо за інших обставин уявити собі було би не можна, але на щастя з'ясувалося, що осколка вже в твоєму тілі немає. Так у нас є такий лікар, професор Бобров, дякуючи йому, він дістав уламок з мозочку. Можна було б власне не діставати. Це Інститут нейрохірургії, а це четверта лікарня. Ось там в ній. Київський він сам нейрохірург так прооперував і дістав. Можна було, щоб цей уламок був, але він мов е е було побоювання, що він дасть рецидив. Боронь боже, чи метал почне цей улам, уламок дельтовидний, він, оскільки ж під мозочком був. А свої маршрути якісь візьме, щось не те не, не задіне ту ділянку, особливо нейрохірургії. Ми з вами розуміємо. І до речі, там мене народився хоч, цікавий дуже. Слово спів прийшла така філософія, на столі операційному називається. На столі операційному всі рівні, як не крути. У стані снадійному буди, не буди наркоз бере своє. Він не питає посади, яке ім'я твоє, і які твої засади. Скальпель досвідчений працює розумно, на міліметр лічений, в операційній не сумно, чи товсто сум, чи бідаха для всіх одні шви. Проси, як поранена птаха, крило заживи, не полишай, Боже! Лікарю, скільки треба, спокій допоможе і сили з неба. Отак От нагадав творець заземленій еліті не треба гаманець на тому світі. При цих словах, до речі, віж. Вірш... Причудовий і дуже щемливий. Про цих словах я згадала також і знаменитий вислів блаженнішого Любомира свят, світлої пам'яті, який казав, що у труни кишень немає. І всі статки людина, які назбирала за життя, залишає і йде туди, де такі самі, як він, голі босі, як і прийшов на цей світ. І дуже глибока філософія закладена в цьому вірші. Очевидь, це всі пережиті відчуття. Пережиті стани, пережиті емоції, коли здавалося, що дуже вже важко. Я пам'ятаю ті кадри, коли ти типу, поранений був, вони облетіли всі медіа. Але я ж казала, молитви, допомога людей небайдужих, все-таки зрозуміло було, що Дмитро Лінартова ще має дуже багато зробити на цьому світі. Повернення до ну, умовно мирного життя у Києві, це ж не означало, що ти пішов з армії. Ні, я нині є офіцером Збройних сил України. На фронті я служив по горизонталі. Я там і солдатом з усіма, ну робив як, ну, як десант, штурмових військах Маруновий в Маруновий зборі. Маруновий берет, так. Це не завжди зімно зі мною в моєму серці, тому що щоб отримати військово-облікову спеціальність. 106 це розвідницьку треба було пройти вишкіл в 199-му учбовому десантно штурмовому центрі. Дійсно, ну це, це не підробно. Це денні, нічні настріли топографія, такий хороший мужицький дух. У нас був дуже сильний взводний. Мик, пан Микулич, він там хороший снайпер був. Ну, Одним словом, це такі, от така руханка, воєнне братство, і на бойових, безумовно, там Херсонський напрямок, потім в самому Бахмуті, в самому Солідарі. От коли отримав мін вибухове поранення я ще навіть писав з цього приводу їже слово спів у мене такий. Я думав, гігно, Бог із ним, поринув в бій принагідно. Я думав, стерся менше з тим, все буде згідно, відповідно. Із темряви явині світло із пана церника витягли у ноші зимове. Сонце світить рідно, на нерві медики хороші, криваве обліпили тіло, зрізають причандалля. Тут кожен знає своє діло і не дають піти в провалля. Серце зазнає скорочення і колють морфій в вену, як витягти мене заточення, вирішують проблему. А я лежу ні в сих, ні в тих. Мені паскудно, я не можу. Від бездіяльності притих: Я підриваюсь, а мене уношу. Скільки осколків у тілі, не в змозі рахувати, мовчки лікарі. На ділі взялися реанімувати. Я, древній, тертий чоловік, в думки в мережу влажу, поранений серед калік Катетер, крапельницю гладжу. Мій виступ гоїть шви, з гітарою виходжу із палати, У зграї із людьми беруся слово викладати. У зграї із людьми. Які люди? Оточили одразу в у відносно тиловому місці, у цьому середовищі відносно мирному багато воїнів. Розповідають, що коли повертаються з передової, розчаровуються в соціумі, тому що бачать абсолютно інші настрої і іноді не сприймають те, як живе місто мирне, місто в далині від лінії фронту. Мені пощастило, тому що коли у гетьмана головного командувача я був, і він мені запитав після операції: ти куди. Я кажу: ну назад 46-ту десанту, штурмову бригаду. Він на мене подивився такими очима, якби з притиском, але й з іншої сторони, що ти куди? Ти там зітресся. І мені пощастило, зараз я служу. В медіа-центрі. І там ми висвітлюємо проблеми воєнних людей. І я започаткував свій такий от, і, зокрема і телеграм-канал. Будь ласка, заходьте, має назву Слово спів. Це мої тексти, моє виконання, і ми їздимо. Я просто можу допомагати людям, бо я однієї фронтової хімії на голці тієї війни, і скажімо, я їх розумію. В шпиталі я приїжджаю з ампунтованими кінцівками. Нещодавно я приїхав, наприклад, там Рівна Клевель. Зараз угу. я сам проходжу в реабілітаційному це в реабілітаційних силах України. П'яте відділення. Там заслужений лікар України Ігор Дубінін. Він веде цю всю програму. Я вже як я трошки пацієнт пацієнт, трошки реабілітуюсь, але паралельно я приїжджаю, наприкінці. Наприклад, на захід, де без кінцівок, без ні хлопці грають волейбол, там сіткою натягують на рівень маківки. Я сідав разом з ними. Там виявляється там у них є правила теж гри. Одну дубцю відірвав від підлоги. Нічого, дві дубці на руках трошки підвисився, все м'яч тій команді передаються, яка, яка не відриває дубцю від підлоги. І, і... люди сприймаються нормально, ставляться до цього, як, ну, як до правил гри, так? Як до правил гри, і взагалі звернув увагу, коли їжу там. І в штурмові бригади, вигорівши козаки, вони тільки з пі там з 15 хвилиною зустрічі, тому що я ще виступаю таку поезію, читаю. Власне, я і книгу випустив словоспів, І взагалі в народі люди охрестили цей жанр такий словоспів, тому що і з гітарою, і словом. І коли приїжджаєш, то наприклад там в штурмову бригаду з ними спілкуюся, вони потихеньку відходять і вони повертаються до самих себе. Плюс я їхній, я з їхньої yes. пісочниці. Так, вони Знають Як мій натруджений висок. шлях бойовий, що по горизонталі, що я був солдатом, і, знаєш, такі штурми, зачистки, закріплення, ну, от, і Соледари, Бахмут. ну, Знаєш, знає, таке, що війна угу. на, на власній шкурі, і, зокрема, і дивився в лице смерті. Це правда, переоцінки цінності відбулась. І От, от от те, що ти говориш, їм треба все одно до них приходити, їм артикулювати, продукувати, і тоді вони підхоплюють. Тобто, за чи цікаво їм, чи ні, їх треба зацікавлювати і з ними працювати. Тим не менше, вже після того як о, трошки викарапкався із цього поранення важкого, вдалося довершити чи завершити короткий метр фільм фосфор. Так? так, це вже було у 23-му році. Тобто, попри контузію, попри ці уламки, які там в тілі сиділи, ще все-таки е, з'ясувалося, що працездатність і здатність бути актором в кадрі зберігається. Це надихнуло, додало сил. Це надихнуло, тому що, якщо чесно, коли ти вижив, подивився пару разів в лице смерті і думав, що тобі, як говорить сучасна молодь, Габела, септокінець, кінець. І ти зумів трошки навчитися цим жити, переоцінку зробив, не зламався, Ну, якщо чесно, навіть внутрішня самоповага є. Розумієш, тому що. Ти над собою провів якусь роботу. У мене ж були такі речі, як у всіх о, козаків, які прийшли з фронту, якісь були переживання, нортування, внутрішня терезота, загострене сприйняття. Синдром. Звичайно. І потім я себе в роботу активно кинув. А мій посил дуже простий: чим я можу допомогти Україні таким же людям, і я. А тут ще й припасувалась молода аудиторія, школи. Нещодавно я приїхав, патрульна поліція, там МВСники, угу. от вони поліціянти. Потім взяв. В шефство над Богуном. Це військовий ліцей. Я ліце, приїжджаю, бо Богунам даю люди в формі. До нас гвардійців приїхав, себто, і плюс молоді аудиторії. 11-12 там клас, от уже мене там. І вчли із пан Сидержевський каже: давай до нас в спілку письменників України. Потім от про світа. От вчора ми були в будинку офіцерів. Я там виступ мав, теж говорили ми про зв'язок поколінь. Молодь і е, люди, які щось досягли, тому що середній клас ну почасти вибивається за рахунок війни. І і молоде племя, молоде покоління, так. щоб у них була причетність до традиції, щоб школу вони переймали Правильно, у більш древні. Щоб Вони не були дезорієнтовані в цій війні, бо ворог теж не дрімає. Він теж бореться за їхні душі. Ми знаємо, через соціальні мережі різноманітні їм підсовують якісь там е, солодкі оці пропагандистські цукерки, які їх відволікають від боротьби від взагалі ситуації в країні. Це також не. Але я знову вертаюсь до фільму фосфор. Знаєш чому? Тому що сценарист був батько Костянтин Лінартович. Він написав сценарій. А, фільму. Значить, ми зробили ти абсолютно права, а там ще отакий нюанс, те, що. А... Там один з очільників департаменту. Ну там голова департаменту гуманітарної політики у Кам'янці-Подільському, і знакова людина в світі бібліотеки культури Славко Полятинчук. Він написав книгу. От у нього така єсь предебенція. Якщо у мене писання оповідки, словоспіви, так. то у нього предебенція. Предебенція це пригоди з перепятіями. і там у нього було оповідання там Червона рута і фосфор. І на тлі цього оповідання Костянтин Лінортович написав кіно сценарій, але йдеться про те, що ну. Так, начебто про тебе. Людина повертається з фронту, є певні ознаки посттравматичного синдрому, але його пригоди після повернення оповиті якимось гумором, якимись кумедними історіями. І гасло цього фільму, я так розумію, Україна не буде в депресії. Оцього цього і хотіли досягти оцією атмосферою, що навіть людина з ПТСРом в соціумі мирному пригоди має такі з гумором: Лю Україна не буде в депресії ніколи. Після перемоги, після наших втрат, після наших болючих оцих от травм? Так, да, ну взагалі досліджуючи, от я, наприклад, коли пишу от слово спів, то мета моя а показати стрію у української душі, єство українця. Ну, якщо слово іншомовного походження взяти, то це е, означає ментальність українця. І от тут, в цьому фільмі Фосфор я знав чітко, що іронічні теми ми взагалі українці, ми вертепники. Ми е, вміємо трошки подивитись на ситуацію зі сторони, і самоіронія, навіть уже у нас за рахунок війни народився нові така течія, дуже сильна, яка в мистецтві з цими теж формами працюють. Чорна іронія, чорна самоіронія, іронія над іншим. Це на повному серйозі говорить такі речі, які викають сміх. І, взагалі, і коли якісь крайні речі доходять до крайнощів, які виникають в ситуативному ряді, і це продукує так, би мовити, ну гумор усмішку. І там та, там людина ПТ з ПДР повертається. Я, ваш покірний слуга, Дмитро Ленратовер зіграв цю роль, тому що я знаю цей стан. Якраз я був на реабілітації, пошрамований. І там дійсно людина пішла на рибалку наловити рибу, він плавати не вмів. да. Ще взяв, хотів риби, там, ну що він сапер в минулому взяв там цей вибухівку для того, щоб. Да, так підірвався, що, що ще й човен цей свій підірвав з речима, а плавати не вмів, а заплив на острів, а випливти не може. Такий Робінзон кружить. Нові випробування. Його там все село шукає, розумієш, де наш, де наш герой, а він там, там равликів інфузорію туфельку їсть, бо з нічеві. Потім по ньому там 30 там уже справляють. От така людина пішла в засвіти, вже там поминка, а він зузьки взяв, наперекір всьому і навчився плавати, і переплив там. І він з'явився. Коли всі чарку піднімають, ну вип'ємо за нашого дорогого кума там за нашого Максима я грав роль. От все пішов за світи, і кум підходить до вікна. Якщо ти нас чуєш, кумі Максиме, ти ж там пішов рибу ловить, не повернувся, ти там з голоду напевно, і Пішов за світа. А я йому кричу чую, чую. І всі як позмітали рукою, коли побачив цей стіл на напоминках, на, на похоронах, а там не корінці риба, равликів, павликів, фозори, туфельки, картопелька і шматочок ковбаски. Він почав жерти активно. Весь зарослий в місяці він там відбув на цьому острові. Ну, от такі картини зараз відзнялись. До речі, я називаю це терапія суспільства, терапія України. Тому що розумієш, коли я приходжу на свій творчі виступи, це не концерти. Ні, концерти так. це більш дійсно там такі напрямки. Шоу біз, естрада. У мене я ніколи не кажу на своїх виступах ваші ручки вище, підніміть там якісь приладдя, джерело світла. Що мені цього не треба. Я просто приходжу, і от як як з тобою спілкуюсь до жонажово. Да. І що в мене а одна люди людина, що дві-три приїжджає сто Ті учбовий там центр, наприклад, там 600 чоловік в камуфльованій формі. Я з ними веду. Ну, себто різні це лікарі, освітяни, волонтери, військові ну, всі наші українці. І і оця терапія моя не закінчилась, тому що, наприклад, от учень Михайла кінер-режисера, влад Орєхов, зараз відзняв короткий метр. Там 15 хвилинка, 20 хвилинка, про те, як він, вона, я теж там, як завжди, ну головну роль зіграв. Це правда. Заходить з дівчин, теж у комульофову формі, в готель. Вони вирішили там провести якийсь час, поспілкуватись в готель, і у них іде історія. І вона настільки тепла, настільки безхтивості, настільки от наша така тонка. оцю картину теж. Я не збираю свою. Цикли кінокартин і ще в одній відзнявся. Коротше кажу, оцих короткометражок. Тому що зараз, якщо говорити про кіно, це добре думка буде цікава нашим кінокритикам, якщо вони дивляться, ну і взяли нашому українському суспільству, сфіз... яка причетна до мистецтва, то зараз формат це такі короткометражних фільмів. Угу. По-перше, в спресований час сприймати кінокартину ну годину 20, це складно поділити стільки часу дати. да, І люди вже не так, як раніше до війни, там на шезлонгах дивились кіно, потягуючи Зараз ти вже так живеш на чатах, да, на локаторах А раптом, Бо... а раптом тривога. і треба буде бігти в укриття, да. і тому короткі метри за ними історії. І в цих метрах те, що ти говориш, оце і буде терапія суспільства, і зараз я з реабілітаційними силами співпрацюю. От я ж кажу, п'яте відділення, там очільник Ігор Дубінін, Ми розвиваємо програми з реабілітаціями. І в збройних силах мене теж спасибі їм і генеральному штабу, що мене притримали, що я виїжджаю на творчі зустрічі з солдатами, з офіцерами. І говорю про що таке мобілізація, що таке дух, що таке українська прошивка. Україна ніколи не буде в депресії, якщо воїни, котрі віддали свій обов'язок як воїни своїй державі, своїй нації, повернулися в мирне життя і продовжують робити все, що можуть для того, аби держава встояла, аби ми перемогли у цій війні, отак от знаходять своє місце у цьому. Післявоєнному часі. Чорна іронія, ти сказав, це продукт окопів? Річ у тім, що на війні. Воїни на жартують фронті, по чорному. По чорному, ну от, скажімо, от, от подивіться, друзі мої, цей гумор ми знаємо, він дійсно він окопний, виходить. Ну, наприклад, ми заїжджаємо на бойові позиції, ми заселяємось. А там баюра, там якийсь замість окопу. Ну, перше, самому треба викупати, а по-друге, там якийсь ну, напівтака вирва, в якій ти будеш жити. там... <laughs> І ти говориш, от ми заїхали в готель, прекрасний, п'ятизірковий. І виклик, це чорна самоіронія. Посміятись над собою, що хлопці ми потрапили взаліта в такі обставини жорсткі, але як це прекрасно. вміння над собою посміятись. І цей жанр я розвиваю. Це такий, знаєш, такий своєрідний, скажімо, ас асоціативна мова. Взагалі мені, в моєму словоспіві, от чому люди слухають? Воно абсолютно входже в серденько, тому що я використовую військову справу, е медицину, спорт і асоціативлення, Оце абстрактне мислення. А а асоціації дають точні певні мені які впливають, наприклад, от, от у мене є, е, вірші такі асоціації? Ну, наприклад, скручені купюри. Зараз молодь просто ці тексти розбирають на на, на, реп, на реп обойми. Скручені купюри, паспорт, ключі, силові структури, обшук вночі, удар по печінці, допит без зупину, погрози жінці, пророцтво, що загину, хруст кісток, тіло видає викрутас, випитують без помилок, словниковий запас, металеві зап'ястки, руки за спину, тім пастки, хто малював карти. Ну, женуть як пса, гиґей охоронець, старілка вівса, побачимо, хто переможець. Не будь пригніченим, накивай п'ятами, пройди непоміченим повз людей з автоматами. Потрібен мове тон і гостра заточка, що перейти кордон, де є своя точка. У серці з чим, бо звідси родом, з осіннім дощем ти повернешся згодом. Оце є такі саме іронічні, бачиш, такі асоціативні тексти, з якими я працюю і жонглюю. І вони досить входять, тому що зараз епоха. І зараз же, як писав наш, ну, наш, якого ми читаємо тут в Україні перекладно, але він казав, що про це про воєнне покоління. І ми зараз будемо мати, знаєш, коли прихожу на свої такі творчі виступи по словоспіву, співу, я кажу, молодь, от у мене сидять там. Ну по скільки їх там хлопцюгам 16 років, там 15, 14. Я кажу, ви вже діти війни. Ми лазили знаєш, на підвал на теплотрасу заради пригод, а у вас це вимушені, щоб берегти своє життя. Так. Зараз ми знаємо, що армії наші і державі наші для того, аби вести активні оборонні, а можливо наступальні дії, потрібно е, мати достатньо людей в армії. І ми знаємо, що цей процес доволі таки кульгає в нашій країні. Кажуть, ті, хто могли, хто хотіли, хто справжні, пішли в перші дні далі, все важче і важче. Як ти ставишся до своїх співвітчизників? Ем, які по-іншому ставляться до оцього обов'язку святого захищати свою країну аніж ті сміливі, котрі в перші дні сказали, хто як не ми? Те дякую тобі за це запитання. Воно кричуще болюче станом на зараз. Треба розкривати, тому що поговоримо і ще на про таку, скажімо, необхідну загострену соціальну побутову тематику українців. Є великі проблеми в мобілізаційному в мобілізаційній програмі. Ми ж розуміємо, що коли людина, яка працює на при наборецях в ТЦК, чи ще десь при залучанні резерву вранці, у мене прохання до вас у військоматах, комісар. Всіх зібрав на планерку вранці, сказав: по-перше, коли підходиш до людині і говориш, ти нам потрібен Збройним силам України. Звичайно, що це обов'язок, поклик, але форма. Якщо ти говориш, добрий день, дозвольте звернутись, має бути перфлей, чесна гра. До громадянина треба підходити не так, як тебе ми взяли, галочка витягнули або до як, як до м'яса. Це до особистість підійти, поспілкуватись, запропонувати. Знаєте, я не хочу гудити всіх. Тих е, військових, які займаються тим для набору, комусь треба це робити. Але бувають випадки, і за одних якихось людей йде по соцмережам, якесь видиво викладають і ненавидять чомусь е, мобілізаційні програми. Тому що дійсно там доходить до абсурду, коли людина стоїть в шортах, і до неї підходить влітку. Людина, яка набирає поповнення в Збройні сили, каже мобілізуйся. він каже, я не можу. Чого? Він каже: подивись нижче моїх шортів. А в нього там е, титановий протез просто-напросто старчить, оголений, незадрапірований і суглоб цвіркунця. І він каже: Я Що я звіти з війни, бач, у мене в мене ноги немає. Той каже, та ладно, на тобі повістку, нам треба для галочки, починають його улелекувати, загойдувати. І звичайно, що це у людей, співгромадян, іде відхилення, або, наприклад, як беруть людей і сіломіць крутять. Так, да, Якщо людина хамить або, там, наприклад, загрозливі, агресивні форми викликаються служби за приборканням. Але якщо, знову ж таки, немає демо без вогню, я думаю, що треба нам вчитися культурі і взагалі, я коли працюю в збройних силах мобілізаційний підхід. Я просто хлопцям виконую якісь такі речі на кшталт. Я розповідаю бойові е, оповіді, розповіді молодим хлопцюгам. Вони в майбутньому будуть захисниками. Причому я їм розповідаю, наприклад, на контрасті е, там на 8 метрів, що падло, поціли вони влучно, бо я в руїнах у себе вдома мене шукати. В під'їзді незручно, бо мені кожна розбита цегла знайома. Ти стріляєш у мене, напружено, я не мішень, тому ухиляюсь. Мого побратима поранено, витягну його, присягаюсь, і не залишу його на поталу під кошеном від наглої кулі, тіло тягну по уламках, помало дивака, й з родини зозулі. Вісім метрів до укриття, чи добіжу, чи ні. Перед очима пробігло життя із другим другом пораненим на межі. І коли читаєш такі тексти, вони, вони щирі і там, і є, ота кажуть. Віра, патріотизм, прості речі про друга піклування, про свого ближнього. І хлопці, богунці, от мене слухають молодняк все. І вони в кінці, коли лейтенанти, вони ж отримують, вони так у них на паркеті залишитись чи на бойові пішуть. Вони мене не слухаються, правдивих історик каже, ми на бойові. Я кажу: Стоп, стоп, стоп. А тепер послухайте інше, я читаю, який зворотній бік війни, але я їм даю можливість, даю так з ними спілкуюсь, що так, да, хлопці, війна це не просто. Але там можна, ну як сказати, свої такі мужицький дух зреалізовувати. Це небезпечно, я вас попереджав. Там можна втратити життя, але це ваш вибір. І тоді, коли ти людині даєш вибір, тоді вона хоче. А коли ти цькуєш, ти приходиш е, до мобілізованого, значить так, іди сюди, що такое, дорос такої, такої мадря, Ти хто такий? Ти що не хочеш, так будь зараз в каталашку. З українцями це не проходить, тому що ми нарід вільнодумний, ми вертепники. Треба говорити, спілкуватись. І я хочу, щоб в майбутньому ці програми по залученню мобілізації, от, наприклад, це займаюся. Я даю людині. Вибір розказую про війну. Про події тоді вона сама на підставі і більший приплив з'являється. Але те, що нам треба громадянську відповідальність формувати, причетність цих молодих людей, що ну вони захисники, ну ти народився хлопцем. Біда зараз війна. Переживемо, переможемо, вистоїмо. Але треба йти захищати. Хто, хто чи може? Хто в логістику, хто на дрон? Ну, я не закликаю, я був штурмовиком в десантно-штурмових військ. Не треба. Це такі агресивні форми, але кожен може знайде собі місце. Яка це важлива історія, як на мене? Історія актора, який став воїном, і історія воїна, який став. Вчителем мені здається, вчителем. Ну оскільки педагогічний стаж у мене там уже більше 20 років. Я зараз викладаю в університеті імені Тараса Григоровича Шевченка на кафедрі кінотелемистецтва, От вже випустив багато курсів. Во диктори ведучі кіносценаристів, От є моя знаєш така штука. Вона Нічого нового не не придумав. Ну наприклад, я в Прилуки поїхав там з побратимами, Ми зайшли в будинок культури, який був мертвий. Е, ну мертвий в тому розумінні, що там дві людини грали в, там в більярд. Ми прийшли я слово дав. Це таке знаєш, усна така народна творчість, яка переходить. Воно те, що сковорода займався, ще Правильно. якісь митці. А я це роблю просто. Все те ж саме, просто трішки зі своїм таким обрамленням. Ми, українці-вертепники. Це вже двічі прозвучало, да, і я З українською раз... прошивкою, я просто переконаний, так. Ще раз повторила, тому що немає нічого правдивішого, аніж власна історія, донесена в доступній формі, донесена переконливо, яка стає прикладом для того, хто шукає себе у цій війні, чи в мирному житті, відносно мирному, чи в житті на фронті. А як свідчить історія нашого гостя сьогоднішнього? Людина може пройти все. Людина може пройти крізь вогонь. Як неодноразово на екрані проходив наш сьогоднішній гість Дмитро Лінартович, воїн, заслужений артист України, педагог, викладач, слово спів в ЗСУ? Я дякую за цей величезний досвід, за його розповідь. У цьому у цій програмі, і ми маємо на хвостик нашого часу невеличке відео, де Дмитро спілкується із молоддю, як молодь, спочатку, ніби просто споглядаючи, що він робить в кадрі, до кінця пісні стає такою, знаєте, жаринками із запаленими очима, і хоче бути частиною оцього великого процесу процесу. Державотворення процесу любові до своєї батьківщини і захисту своєї батьківщини. Я дуже дякую, Дмитри, Щоразу спілкуюся з величезним задоволенням і дуже дякую за все, що ти робиш для своєї батьківщини. І вам дякую тобі і твоїй команді, те, що ви висвітлюєте, речите, мовити. Це зараз необхідно. Добру розмову з гостем вела Галина Бабій. Наші пращури нам передали знання Встаючи зі сходом сонця зрання. аби хліба здобути, гострили серпи, попрацюй припади до землі.